підтягнули, зняли, зняли механізм, зняли кнопку, перевірили. У кнопки мусять бути подвійні такі зачіпки і направляюча ось така. Далі, цілий механізм. Ці отвори у нас бокові до металевих гачків і нижні ці отвори для гачків для нижніх. Верхні внутрі і нижні зовні це для кнопки. Тобто беремо завжди, якщо знімаємо через верх, починаємо сам механізм, то одягаємо його в зворотній послідовності через низ. Тобто ми знімали верх, підтягали, одягнули через низ. А взагалі завжди є одна пара гачків, які трохи коротші за другу пару. Тобто або верхні, або нижні. І там, де коротше, наприклад, як тут уверху, то починаємо знімати через верх. Тобто кнопка завжди механізм, він як наче менший, бачите, він не становиться, його треба дотиснути, він так трохи розтягнеться і заклацнеться. Тобто ми одягнули ось раз гачок, два гачок і дотиснули. Раз, два. І кнопка. Надягнули низ, ось так, бачите, вона накось стоїть. Ось. Тобто ми направляючи заправили, тепер трохи притиснули, не сильно, похитали, щоб зачіпки ось тут попали на механізм і дотиснули.